Вітаю, товариство, зі споконвіки на віки українського Донбасу. Ми вже більше півроку перебуваємо на Донецькому фронті. Були з боку Бахмута вже, напевно, що з усіх боків. Зараз знаходимося на одному з флангів Бахмутського фронту. На цій ділянці ситуація зараз дуже напружена, як і на інших ділянках. Ворог постійно пре, намагається атакувати. Але цього тижня на нашій ділянці фронту ми ворога посунули десь на 500 метрів від нас, відбили частину української землі, захопили ворожі позиції, відбили ворожу танкову атаку, артилерійську атаку, закріпилися. Так що перед Новим роком є і хороші новини. Частина Донбасу знову повернулася додому, до відвойованих земель, до України. Пане Юрію, дякую за гарні новини. Скажіть, будь ласка, зокрема, чи знаєте ви, проти кого воюєте? Хто з того боку барикад? І чи змінилася тактика ворога за останні дні, зокрема? Ми воюємо проти вагнерівців. На цьому відрізку фронту сконцентровані вагнерівці. Професійні найманці, вояки удачі, в переміжку з зеками, яких женуть попереду, як заградотряди, де мотивацією є виключно гроші і насилля. Загроза розстрілу. Тактика міняється в деталях, але залишається незмінною стратегічно. Це тактика Орди – перти стіною. Вогняним валом, танковим валом, людським валом. І навіть якщо зараз вони діють тактикою малих груп, тобто по ночах підкрадаються до наших вогневих спостережних пунктів, намагаються атакувати, захоплювати наші спостережні пункти, то це та сама тактика перти стінкою. Тому що ми бачимо, де вони лізуть. Позиції прострілені, вони лізуть, гинуть, їх не забирають. Тобто ми бачимо, що Путін почав більше шкодувати зброї, більше шкодувати важкої техніки і не шкодує взагалі людей. Для нього люди – це розхідний матеріал. Мені здається, що мета його взагалі, щоб всі, хто заїхав в Україну, хто побачив, як виглядає європейська країна, щоб вони вже не поверталися додому в Росію. Вітаю з прийдешніми святами усіх наших хлопців, дівчат на передовій. Передавайте від нас величезні обійми від усієї команди ТСН. Дуже віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу у 2023-му. Які у вас настрої взагалі? Хочемо вірити в те, що ви теж сьогодні матимете принаймні невеличкий, але новорічний стіл. Ми не будемо мати сьогодні новорічного столу. Ми чергуємо на бойові позиції. У нас є одна перевага перед вами всіма, нас дозволені всі види феєрверків. Тому хто хоче постріляти феєрверків, приїжджайте до нас. Ми обов'язково відсвяткуємо день народження Степана Андрійовича Бандера на Донбасі. Його портрет висить у нас за спиною. На жаль, ми мусимо провести сьогоднішній Новий рік на бойових позиціях. Для того, щоб хтось сів за святковий стіл, хтось мусить цей святковий стіл оберігати. А потім, можливо, і дуже величезне вам дякуємо таким... за це, за те, що за службу, за те, що справді ми почуваємося тут в безпеці. Передавайте усім обов'язково вітання з прийдешнім Новим роком і веселих свят. Ну і дякую за почуття гумору. Без нього зараз теж ніяк.